Як бореться з корупцією в області, відзвітував прокурор Закарпаття Володимир Гаврилюк. Почав із статистики за минулий рік. Розповів, органами прокуратури скеровано до суду 26 обвинувальних актів, у яких фігурує з повідомленням про підозру 31 посадова особа, причетна до корупційних злочинів. Якщо вам навести приклади, то, звичайно, за минулий рік можна назвати. Минулий цей рік два яскравих приклади. Це скерований обвинувальний акт щодо начальника головного управління Держгеокадастру з Карпатської області 20 тисяч доларів поряд і посередника, а також щодо першого заступника розповідного. Активну допомогу у виявленні корупційної складової у діяльності представників влади прокуратурі надають громадські організації. Можна навести багато прикладів з представників тих організацій, ще 80, які по Україні працюють з органами прокуратури в своїх регіонах. Сьогодні всеукраїнський рух під контролем також активно працює в сфері аналізу декларацій чиновників всіх рангів, починаючи від сільських рад та закінчуючи центральними органами влади країни. Це дуже потрібна робота, зауважила присутній керівник відділу у сфері запобігання та протидії корупції Генеральної прокуратури України. Адже сотні тисяч декларацій, які повинні перевірятись на ЗК, де немає належної кількості кадрів для такого об'єму роботи, проаналізувати найближчим часом неможливо. Саме тому прокуратура активно співпрацює у цьому напрямку із громадськими організаціями. За допомогою громадських діячів декларації, у тому числі місцевих чиновників, місцевих державних службовців, будуть опрацьовані, будуть перевірені і всім діянням, в тому числі ті, які відображені в електронних деклараціях, буде надана відповідна оцінка. На Закарпатті співпрацює із всеукраїнським рухом під контролем громадська організація «Громадський контроль». Вони почали працювати в області із 2015 року та вже мають певні результати. Зокрема, завдяки всеукраїнському руху наразі органами прокуратури опрацьовується інформація щодо начальника відділу охорони здоров'я Мукачівської міської ради та начальника управління капітального будівництва Закарпатської ОДА щодо можливих порушень закону України про здійснення державних закупівель.